Усі ми родом з дитинства, і усі пам'ятаємо віршика «Ходить гарбуз по городу». Тож ви вже, певно, здогадались, що мова сьогодні піде про господаря городу, про гарбуза. Привіт! З вами Наталя і творча майстерня галереї мистецтв. І сьогодні пропоную вам зробити отакого от красення гарбузика. А як саме гарбуз пов'язаний з новорічно-різдвяними святами, про це ви дізнаєтесь під час майстер-класу. Для того, щоб зробити гарбузика, треба зовсім небагато. Я от взяла прямокутничок тканини. Тканина також може бути різноманітною. Є і з футболки, є різноманітні атласи, навіть з джинсових штанів. Отож, беремо голочку. Заселяємо ниточку, зав'язуємо вузлика, тканинку складаємо вдвоє лицевою стороною всередину і шовчиком вперед голку починаємо зшивати край, вузький край. А чи знаєте ви що? Усім з дитинства відомий гарбуз з'явився в Європі завдяки Колумбу, який привіз насіння цього смачного і корисного красення з експедицій до Америки. Гарбуз широко використовували українці в обряді сватання як елемент символічної відмови юнаку. Вислів «піднести гарбуза» означав відмовити, ще й у глузливій манері. Дошили шовчик до кінця нашої вузької сторони, закріпляємо вузлик, а далі з цього боку ми будемо збирати тканину на ниточку шовчиком голку вперед. Просто назбируємо тканинку на голочку. У подільських селах святом Андрія був пов'язаний звичай виготовлення гарбузових масок. Освітлені зсередині свічкою у темряві, вони нагадували людський череп. Зазвичай хлопці лякали ними дівчат. Як бачите, всі дії ми поки що робимо з виворотньої сторони. Тепер ниточку стягуємо, і для того, щоб було міцніше, ми обмотуємо по шовчику, обмотуємо тісненько ниточку, утворюючи таку невеличку гичку, яку ми заховаємо потім всередину. Обмотали і закріпляємо вузликами. Ниточку обрізаємо і наш мішечок вивертаємо на лицеву сторону. От така у нас краса вийшла. І зараз будемо збирати на голочку по цьому краю. Заводимо голочку з вивороті, але шиємо по лицевій стороні. На голочку, шовчиком вперед голку, ми назбируємо тканинку. Назбирали, і зараз будемо наповнювати наш мішечок синтепоном. Але можна використати і вату, якщо у вас немає ні вати, ні синтепона, але є обрізки тканини, можна наповнити і обрізочками, клаптичками тканини. Набиваємо наш мішечок синтепоном і стягуємо його. Тепер наш обрізаний край ми максимально ховаємо всерединку і голочкою просто будемо стягувати нашу дірочку, наш отвір, ховаючи всередину обрізаний край. Сьогодні я вирішила використати тканинку з старої улюбленої ковтинки, яка вже вийшла з моди, яку я вже не хочу носити. Але вона мені дуже подобалася по кольору. І як бачите, по кольору вона дійсно підходить до кольору гарбуза. Таким чином можна утилізувати любу тканину з любого одягу, навіть із джинсів. Джинсові гарбузики також дуже гарно виглядають.
заховали, замаскували. Зараз робимо вузлика і приступимо до наступного етапу роботи. Ниточку обрізаємо і беремося за шпагат. Але спочатку ми розправимо отак от гарбузика, надамо йому форми кругленької. Звичайний джутовий шпагат беремо і зараз будемо робити отакі от перетяжечки за допомогою шпагата. Залишаємо кінчик трошки довгенький. Пальцем одним ми фіксуємо в центрі і проводимо від одного краю до другого. За рахунок того, що шпагат натуральний, не слизький, він дуже гарно тримається на любій тканині. Але якщо ви будете брати якусь тканину таку з блискітками, з люрексовою ниточкою чи блискучу тканину, то можна взяти і іншу нитку. Зав'язуємо, фіксуємо на вузлика і поправимо наші ниточки, щоб тут вони сходилися зірочкою гарненько, щоб складочки в нас гарно лягли. Це буде нижня частина гарбузика, а оце верхня. А тут у нас все дуже гарно склалося. І навіть оці рубчики з лицьових петель, вони дуже гарно сформували зовнішній вид гарбузика. Відкладаємо зараз нашого гарбузика і будемо робити корінець. Колись мене подруги питались, як же ж я роблю отого от закрученого корінчика до гарбуза. Я розказала, що я роблю все то на все за допомогою шпагату, а сьогодні поділюся з вами своїм секретом. Отож, беру шпагат і намотую просто на руку. Виточків треба зробити небагато, але все залежить від того, який у вас за великий гарбуз. Чим більший гарбуз, тим треба виточків більше. В мене вийшло повних 5 виточків. Отож, беру шпагатову оту ниточку і починаю тісненько обмотувати пучечок зі шпагату. Перший виточок роблю і далі нижче і нижче, виточок за виточком, дуже-дуже тугенько треба обмотувати. Чим тугіше ви обмотаєте, тим воно краще буде триматися. Якщо сумніваєтесь в своїх силах, можете всерединку вкласти дротика. Але я роблю без дроту. Такий корінець дуже гарно тримає форму. І шпагат, за рахунок того, що він натуральний і не зісковзує, він дуже-дуже гарно тримається на тому пучечку. От таким от чином виходить. Він, як бачите, гнучкий і тримає свою форму. Але треба, щоб зробити ще й потовщення внизу. А для того, щоб зробити потовщення, я просто вертаюся трохи назад. Вернулася і по межі ниточки шпагату знову проходжу вниз. Знову трошки вверх і вниз. А далі нам треба таки клейовий пістолет, аби зафіксувати кінчик шпагату. Якщо у вас немає клейового пістолету, можна використати і клей ПВА, але треба буде притримати, а можливо і зафіксувати кінчик шпагату звичайною прищепкою. Як бачите, у нас вийшов корінчик, який ми згинаємо як хочемо, в яку хочемо сторону. Беремо нашого гарбузика і прикладаємо
корінчик до центру гарбузика. Зараз ми його будемо приклеювати за допомогою того ж пістолету з гарячим клеєм. Кладемо таку жирну-жирну цятку і тісненько притримуємо, аби клей схватився. Як бачите, наш корінчик вже приклеївся. І зараз ми будемо декорувати оце місце, аби десь прикрити і залишки клею. Можна нав'язати і бантиків різноманітних. Тут мені трошки не подобається, то я прикрию бантиком. От наш гарбузик і готовий. А декорувати його можна і гудзичком, і намистинками на кінчики шпагату. До речі, бантики можна нав'язати іще і використати їх із другої сторони. Можна декорувати і фетровим листочком, і стовпчиком корінцем з фетру, і навіть квіточкою. Ну так що? Гарні у вас вийшли гарбузики? До речі, такий гарбузик може бути не тільки гарним елементом декору, а ще й подушечкою-гольничкою. А гарбузик, який ви зробите з яскравої, з блискітками тканини, стане дуже гарною оздобою на новорічну ялинку.